розглянемо допоміжні алгоритми, які використовуються при контролі рівного повністю гоножних криптосистеми BGE. Перший цих алгоритмів, так званий BitDecompose, який фактично розкладає всі коефіцієнти вхідного цілочисельного вектора за основою двійки. Так? Що робить цей алгоритм? Оскільки ми маємо вектор x довжини n, то ми його можемо, розклавши кожну з його координат в двійковому записі, можемо отримати таку суму. X дорівнює сумі по g від 0 до нижньої цілої межі логарифму q. І тут 2 в степені g коефіцієнт на деякий вектор у g, де у g це якраз уже вектор долі, тобто вектор, то вже не n. Фактично це вектор коефіцієнт. Значить, що ми зробили? Ми кожну координату x розклали в двійковому записі і окремо зібрали всі доданки, які стосуються одного і того ж самого степеня двійки. Нульового, першого і так далі. Ну і оскільки ми розглядаємо координати вектор x по модулю q, то найвище, що може бути, це логарифм. Це ми розклали. І тепер оці всі u ми хочемо записати в один бінарний вектор, тобто повертає цей алгоритм наступний вектор. Це вектор u, n1 і так далі, u з індексом. Ось цей алгоритм u. Так. І це все належить. Один в степені вже вершин цілого права, логарифму. Ну, тому що доданків від нуля до нижнього межового вектора. BitDecompose віддає нам бінарний рядок, який кодує всі коефіцієнти вектора x. Насправді, дуже простий алгоритм. Але корисний. Який йде в парі з BitDecompose. Для чого вони потрібні в парі, я трошечки пізніше поясню. Значить, алгоритм, який зветься power effective, так, степені двійки. Ну, він знову приймає на вхід цілочисельний вектор. Вже не N. Парний модуль Q. Утворюється з x послідовним множенням на всі допустимі степені двійки. Можна це так записати. Спочатку буде x, потім 2 помножити на x, потім 4 помножити на x і так далі. Найвищий степень двійки, який в нас допустимий, це нижня межа логарифму. Сенс цього другого алгоритму зрозуміли з наступної леми. Вона каже наступне. Нехай у вас є два цілочисельні вектори довжини n по модулю q. Вектори – це x. У мене є скалярний довод. Тоді
цей скалярний добуток буде дорівнювати скалярному добутку наступних двох векторів. Перший з них – це результат застосування біт-декомпоуза до С. Другий – це результат застосування powers of 2 до XA. Ну і, звичайно, до ну і ця рівність має місце по модулю. Для доведення нам просто потрібно розписати, що таке скалярний добуток CX з одного боку, а потім згадати, як будуються вектори, які повертають наші дві функції, наші два алгоритми, і побачити, що насправді це ми порахували той самий скалярний добуток, тільки перед цим ще розклали все за степенями двійки. Тобто ті степені двійки, які ми в певному сенсі, про які ми в певному сенсі забули на етапі біт декомпоуза, вони впливають на гору power of 2. Якщо розповідати про сенс цих двох алгоритмів, то їх призначення в тому, що ми взяли якісь два вектори, які відносно короткі, так, мають довжину n, і ми від них перейшли до векторів довших, довжини n на логарифм q. Проте ці два вектори дуже специфічні, нові вектори дуже специфічні. Перший взагалі бінарний, це певний код до нашого криптотексту, якщо хочете, тому що це буде криптотекст. Другий – це певний код нашого секретного ключа. Це просто розстережований секретний ключ, в певному сенсі. Значить, я нагадую нашу минулу лекцію, де ми розглядали цю прото-криптосистему. Там на етапі розшифровування нам якраз треба було рахувати скалярний розвиток криптотексту з секретним ключем і потім брати остачу відділення на кую, і в кінці брати найменший біт, як в якості відкритого виявлення. Тобто те, що ми зараз зробили, це ми певним чином модифікували ті вхідні дані, з якими працює декрипт. Отак. Таке призначення з цих двох перших алгоритмів. Ну, завдяки мені, звичайно. Наступна пара алгоритмів, власне, використовується для того, щоб перекодовувати криптотексти. Так. Значить, якщо ми перекодовуємо криптотексти, то, як я вже сказав, що для кожного рівня в нас будуть різні набори параметрів, відповідно різні набори секретних ключів. Отже, при перекодованні криптотекстів ми повинні вміти якось перейти від одного секретного ключа до іншого. Ну, зараз подивимося, як це відбувається. Значить, наступний алгоритм називається Switch Keygen. Він приймає на вхід два секретні ключі. Два секретні ключі. С1 ключ. Розмірності N1. Тобто, ну, якщо ми згадаємо прото-криптосистему, то секретний ключ у нас це просто вектор. Хай це вектор розмірності N1, я зразу пишу, що він по модулю курс згадається, поки що хай буде один і той самий модуль. Там потім ще й модуль треба буде поміняти. І другий ключ. Те, що ми зараз робимо, це ще поки що навіть не змінений ні криптотекст, ні ключ, а це генеруємо певну допоміжну інформацію, певні допоміжні дані, які потрібні будуть для переходу від одного ключа до іншого. Фактично при розгляді самої криптосистеми
дані, які поверне цей алгоритм, вони будуть публічні, вони будуть частиною публічного ключа. Отже, що робить цей алгоритм? Перший крок його полягає в тому, що ми застосуємо той фрагмент нашої протокриптосистеми, який за секретним ключем генерує публічний ключ. Щоб уважно подивитися на алгоритм GEM протокриптосистеми з минулої лекції, то на етапі генерування параметрів ми спочатку генеруємо всі публічні параметри, потім ми вигадуємо секретний ключ, а потім ми за цими даними генеруємо публічний ключ. І от на першому етапі нашого поточного алгоритму ми повинні знайти таку матрицю А, яка є результатом застосування алгоритму генерування публічного ключа з протокриптосистеми, на вхід якого подано якраз наш секретний ключ S2, і певно розмірність N велике. В даному випадку N велике – це добуток N1 на верхню оцінку логарифму Q. Я раджу подивитися лекцію, у нас там якраз був цей крок на етапі генерування параметрів. Після того, як ви згенерували секретний ключ, ви будуєте матрицю А, яка є публічним ключем. Ось зараз вона побудована. Другий крок. Це ми будемо робити наступне з нашою матрицею А. Ми зараз до першого стовпчика визначаємо матрицю B, це матриця, отримана додаванням до першого стовпчика А вектора power of 2 of S1. Цього вектора буде рівно n велике. Це важливо, щоб подивитися, що там power of 2 повертає. Тобто довжина рівно n велике. Далі, друге зауваження. Коли ви наводите публічний ключ в протокриптосистемі, то у вас виникає матриця, в якої кількість рядочків якраз n велике. Отже, в першому стовпчику цієї матриці А теж рівно n велике координат. Отже, ми можемо коректно додати цей перший стовпчик. А це точно потолок? Потолок. А Power of 2 повертає. А і що? Не знаю. Ні, там довжина n на потолок. Там вже дивіться, x множиться на нульовий степінь, на перший степінь двійки, і останній степінь це пол логарифму. Тому загальна кількість це буде n на потолок. Отже, я звертаю вашу увагу, що додати ці два вектори, тобто перший стовпчик і power of 2, цілком коректно, вони видно мають довжину n велику. Тобто матриця B коректно визначена. Ну і матриця B це є те, що повертає наш алгоритм. Повертає наш алгоритм, це буде матриця B. Єдине, що незручності ми її будемо позначати так трошки дивно,
тау з індексом S1 стрілочка S2. Це буде наша матриця D. Ну, я особисто не дуже люблю всілякі перепозначення, але іноді їх треба вводити, тому що вони стають більш інформативними. Справа в тому, що якщо ми кажемо, що ми повертаємо матрицю B, то потім дуже важко до цієї матриці звертатись, тому що не зрозуміло, як вона залежить від східних параметрів. Коли ми написали tau S1, S2, ми доволі чітко вказали, що ми фактично переходимо від одного ключа до іншого. Тобто ціль цього алгоритму, призначення цього алгоритму, згенерувати певні публічні дані, які дозволять переходити від одного ключа до іншого, не знаючи цих ключів. І наступний алгоритм зветься вже switch key. Тобто це якби підготовчий, наступний це вже справжній перехід. Він приймає на вхід власне результат роботи попереднього алгоритму, тобто ось цю tau маленьку S1-S2 і деякий криптотекст C1, який в перспективі буде криптотекстом, що криптотекстом, який можна розшифрувати ключем S1. Повертається алгоритм новий криптотекст. Новий криптотекст, який позначимо C2. І він буде дорівнювати наступному вектору. Да? Я нагадаю, що криптотекст у нас це вектори, ключі крейті теж вектори. Значить, вектор C2 дорівнюється таким чином. Ми повинні застосувати decompose до C1. Буде контролю до цього. Так, я напишу тут ніде Q вже, тому що ну, фактично в цих двох алгоритмах Q це певна константа. Да? Я не буду писати зараз. Значить, застосовуємо від декомпоуз, потім його транспонуємо. Він стає рядочком. Ну, я не домовлявся трошечки раніше про те, як ми записуємо вектори. Окей, зараз більше композу на нього дивимося як на стовпчик. Тому ми транспонуємо, що він став рядком. Потім його множимо на цю матрицю B, яка є якраз дорівнює tau. Так? І цей чудесний вектор у нас буде лежати в зв'язку в степені n2. І це наша ціль. Ми перекодували наш криптотекст, і ми перемкнули ключі. Так. Ну, трошки дивне явище для криптографії, але ще раз хочу звернути увагу, якраз завдяки чому виконується умова гомоморфності. Ми мали два набори параметрів для фактично двох різних криптосистем. Для кожної з них у нас є свій секретний ключ. В даному випадку це S1 і S2. Наша ціль перекодувати криптотекст, який відповідає ключу S1, не використовуючи ніяку секретну інформацію, тобто не використовуючи явно секретні ключі, так, щоб результат перекодування був коректним криптотекстом, який можна розшифрувати, використовуючи другий ключ S2. Звичайно, без ключів зовсім обійтись неможливо, тому застосовується цей допоміжний алгоритм switch key gen, який генерує лише публічні дані матрицю B. Ну, матриця B насправді в собі не несе ніякої інформації, яка дозволяє розкрити наші ключі. Тобто з точки зору нападника вона є доволі випадкова матриця. Ну і вся ця наша машинерія має задовольняти, звісно, умови коректності. Про що каже наступна лема, лема 2. Матриці А і Б. Так. Це
такі, як у двох попередніх алгоритмах. Тобто це всі дані, які от використовувалися в попередніх алгоритмах. Припустимо, що для якогось вектора E доповнюється рівність A на F2 дорівнює 2E. Так, це вектор Шуму. Фактично це той подвоєний вектор Шуму, який в нас виникав при шифруванні в протокриптосистемі. Далі. Нехай все один. Це якийсь вектор, текст насправді. Довжини N1. І нехай це 2. Це результат застосування свічки до нього. Іншими словами, ця лема каже, що наше перемикання ключів і перехід до нового криптотексту є цілком коректним. Тобто, коли ви спробуєте розшифрувати новий криптотекст з новим ключем, то по модулю Q ви отримаєте те ж саме, що і ви робили при розшифрованні старого криптотексту старим ключем, плюс щось невеличке парне. Чому невеличке парне? Тому що оцей вектор E, він, як я вже в цьому місці казав, він є отим маленьким вектором шуму, який ігнорується при шифруванні з ключем, публічним ключем, який відповідає секретному ключу S2. Я нагадаю, що розшифровування у нас полягає в тому, що ми рахуємо скалярний добуток, потім беремо старшу відділену на Q, потім беремо наймолодший біт. Власне, те, що тут маленький вектор, це означає, що по модулю Q воно залишиться парним, і коли ми перейдемо до останнього відбору біта, оця парна частинка вона просто зникне. Тобто цей перший додаток на результат розшифровування не впливає. Якщо ми просто напишемо декрипт, то декрипт C2 з ключем S2 це рівно те саме, що декрипт C1 з ключем S1. Тобто ми досягли нашої цілі, ми перекодували наш криптотекст і перемкнули ключі. Так. Ну і є ще один маленький алгоритм, який нам потрібен буде. Він настільки маленький, що поміститься тут, я думаю. Так, не дуже гарне місце, але тим не менше. Це таке звичайне, звичайне округлення вектора. Да? Що мається на увазі?
Алгоритм, який ми називаємо scale. Він приймає на вхід цілочисельний вектор x з n. Він приймає на вхід два непарних числа q і p. І деякий модуль r. Має виконуватися нерівність і покаже, що q того більше. Так. Що повертає цей алгоритм? Він повертає деякий вектор x'. Так. Значить, це найближчий до вектора, як поділити на q, x. Такий і такий, що ці два вектори, x і x, рівні по модулю r. Насправді scale буде застосовуватися для r рівного 2. Тобто останній умов просто означає, що має зберігатися парність всіх координат. Тобто це певний алгоритм округлення. Він, що він робить? Він спочатку всі координати вектора x множить на pq і потім округлює так, щоб зберігалася парність. Вгоруч і вниз. Зрозуміло, що для парності, які сусідні числа мають різну парність, то це округлення нам або вгору підніме кожен коефіцієнт, або вниз.